Футболіст із Чорноморська Роман Пачев допоміг збірній України з пляжного футболу вийти до півфіналу на Європейських іграх у Мінську. Він забив вже 4 м'ячі, один з яких переможний, з іспанцями достроково вивів команду з групи. В першому матчі групи «Бі», у якому збірна України в серії пенальті взяла верх над переможцями Євроліги 20-18 італійцями, Роман забив на 18-й та 33-й хвилинах, встановивши остаточний рахунок 4-4. Також він відзначився точним пострілом у серії післяматчевих пенальті. У другому матчі українці перемогли ще одну європейську топ-команду – збірну Іспанії. Підсумковий рахунок 6-4, а Пачев знову забив 2 голи. У заключному матчі групового турніру українські футболісти зіграють із російською командою, яка обидва матчі програла.